присягнув і розпустив. Під час власної інаугурації у Верховній Раді президент Володимир Зеленський оголосив, що відправляє депутатів на дострокові вибори. Але перед тим хоче, щоб вони ухвалили кілька законів. Про що йдеться і які ще гучні заяви пролунали, чула Юлія Жешко. З 5 ранку до площі перед Верховною Радою почали з'їжджатись військові, журналісти, патрулі поліції та вільні глядачі. А вже до 10-ї тут було все людно. Зустрічали Володимира Зеленського бурхливими оплесками. Він тиснув руки, а декого він навіть розцілував. А вже після селфі з людьми та привітань новообраний президент увійшов до парламенту, де на нього вже чекали народні обранці, президенти України, Кабмін та представники іноземних держав. Почалось урочисте засідання Верховної Ради. Прошу внести штандарт президента України. Після цього Володимир Зеленський присягнув народові України на Пересопницькому Євангелії і підписав документ про вступ на посаду президента. Та головне, чого очікували всі – промови, під час якої новий голова держави мав окреслити головні завдання та оприлюднити свої перші кроки. Припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Президент також закликав усіх українців, котрі живуть за кордоном, а це, за його словами, 65 мільйонів, повернутися в країну. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Такі заяви викликали схвалення в сесійній залі. А далі президент почав перераховувати проблеми, котрі є в країні, та одразу назвав у них винних. Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві. Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Це просто цитата. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління. Дісталося парламенту. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Рішення про дострокові вибори викликало шквал емоцій. Деякі нардепи навіть заявили, звільняти крісло не збираються. Не розпускатися.
Він же і так каже, що ми розпущені. Навіщо нам розпускатися? От так от. Виходимо на роботу. Півроку є півроку. Один плюс один день, плюс два дні не мають ролі для держави. Правильно? Та переважна більшість депутатів рішення президента все ж підтримали. І навіть пообіцяли віддати голоси за запропоновані ним законопроекти. Якщо пан Зеленський наполяже, то Верховна Рада, я думаю, зможе зробити зміну виборчого законодавства. Та без сумніву, все те, що казали, і відновлення незаконного збагачення, і вибори за пропорційною системою з відкритими списками, і те ж саме. От, без сумніву, все, і недоторканність, і імпічмент. Я дуже радий, що позиція нового президента співпадає з нашою позицією про завершення конфлікту на Донбасі, повернення людей, повернення територій. А друга, ми завжди виступали за те, щоб скоріше вся ця влада, яка 5 років знущалась над народом, пішла в історію. І сьогодні ми раді, що є об'ява про розпуск Верховної Ради, тому що не може парламент з рівнем довіри в 4% населення робити законодавчі акти, керувати країну, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Тому я дуже задоволений. Тобто ви готові йти на вибори? Ми готові були йти на вибори ще 2 роки тому, коли зрозуміли, що розпалась правляча коаліція і немає жодного кроку в напрямку досягнення миру і завершення війни в країні. Є бажання переважної більшості українського народу змінити повністю владу. І це, на мій погляд, є головне, що буде чинником для того, щоб був змінений парламент. Попри бурну реакцію сесійної зали, спікер Верховної Ради оголосив, Володимир Зеленський офіційно заступив на посаду. Отже, після урочистого засідання та складання присяги президент вирушив до Маріїнського парку, де мала відбутися церемонія підняття державного прапора. Під музику військового оркестру командувачі Збройних сил України та керівники інших силових відомств офіційно склали присягу новому президентові. До виконання завдань готові. Честь маю. Із цього моменту публічна частина інавгурації перейшла в непублічну. Урочисті заходи з нагоди інавгурації завершились близько 5:00 вечора в адміністрації президента України, де вже офіційно новий голова держави провів двосторонні зустрічі з іноземними делегаціями. Варто зазначити, що до свого робочого кабінету в адміністрації Володимир Зеленський дістався пішки. Люди супроводжували президента до самої вулиці Банкової. А під час спілкування з журналістами він заявив, що його першим указом стане документ про розпуск нинішньої Верховної Ради. Після чого голова держави офіційно запросив керівників парламентських фракцій на перемовини, які відбудуться завтра о 10:00 ранку. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер».